хто насправді є головним новорічним персонажем. В сучасному світі його іменують і Санта-Клаус, як Святий Миколай, і Дід Мороз в радянські часи його порівнювали з таким персонажем. Миколай – чудотворець, міф чи реальна людина? Неймовірні факти з біографії святого. Святий Микола був за національністю лікійцем. Якщо уважно почитати поему Гомера «Іліада», лікійці були головними союзниками троянців теукрів. Історія життя одного з найбільш шанованих святих угодників Божих, який став символом доброго духа, що оберігає людей. Вітаю вас, шановне товариство! У святкуванні Нового року є свої тисячолітні традиції, герої і символи. Героєм нашого сьогоднішнього фільму буде не мультяшний Санта-Клаус чи комуністично-радянський Дід Мороз. Сьогодні ми будемо досліджувати реальне життя святого Миколи, який став новорічним символом для дорослих і дітей. Більше 2000 років тому жителі півночі ставили на порозі своїх домівок щось смачне, аби задобрити страшного демона – Мороза. До виникнення образу доброго дідуся на санях, Дід Мороз в уявленні багатьох народів уособлював силу, здатну знищити врожай. В Україні, щоб задобрити Мороза напередодні хрещення, господар дому виходив з ложкою куті на подвір'я і тричі промовляв «Морози, морози, ходи до нас куті їсти». Не йде, що не йди ні на жито, ні на пшеницю, ні на всяку пашницю. На відміну від страшного Мороза, святий Миколай сприймався українцями як заступник і помічник, який оберігав врожай. У них була родина, батько, мати, а діти, вони приймали участь у цих дійствах, ну, насамперед, в святі колядування. Коли вони приходили по родичам, по знайомим, бажали господарю всій родині всього найкращого. Після російської окупації України в 1921 році українському народу, який споконвіку мав своїх позитивних новорічних героїв, таких як Коляда, Андрій або Миколай, комуністична влада нав'язала Діда Мороза. Попри те, більшовицька влада не змогла витравити образ святого Миколая з новорічних свят українців. Триденні Миколині святки відзначали по-справжньому. На Харківщині варили кутю і узвар, щоб був урожай на жито і плоди. На Київщині господар брав паляницю із сіллю, квача з різного зілля і йшов кропити худобу і збіжжя зі словами «Святий Миколай, помилуй та сохрани нас від усякого лиха». Так що святий Миколай різними засобами допомагає, тому нам треба в бідах, горі, в скорботах звертатися до святителя Миколая. А дітей, дітям не тільки давати подарунки від святителя Миколая, а вчити дітей бути добрими такими, як святитель Миколай був добрим. Святий Миколай – реальна людина. Він народився близько 270 року в малоазійській країні Лікії і походив із заможної і знатної родини. Наслідуючи дядька, він став єпископом у лікійському місті Міра. Ось коли він був ще пресвітером, він був настільки добрим до людей, що одного разу, як ви знаєте із його життя, коли узнав, що бідний батько не мав за що утримувати свою сім'ю і хотів віддати своїх дочок у блудний дім. І спасає батька цього від гріха, він ночі 3 вузілка золота зібрав і підкинув цьому батькові, щоб він не чинив гріха.
Під час епідемії в мірі Миколай втратив своїх батьків. І незважаючи на небезпеку захворіти самому, допомагав хворим та роздавав гроші нужденним. В наші часи святитель Миколай – це така людина, яка приходить до дітей, приносить подарунки. Але в церкві він, особливо в християнстві, він залишив слід як милосердний, милостивий, як той, що допомагав людям, які страждали, які мали потребу в якихось матеріальних речах. Під час правління імператорів Діоклетіана і Максиміана було відновлено пантеон язичницьких романських культів. Почалося переслідування християн. Тоді багато християн постраждало в усій християнській Західній імперії і були страчені. Тому святитель Миколай ув'язнений був до часу, допоки не став імператор Константин Великий, який визволив його. Він в 313 році видав едикт про віротерпимість. І ми, християни, знаємо, що цей імператор був розумний, оскільки він дав можливість всім вільно сповідувати Господа. У 325 році імператор Костянтин наказав зібрати в Нікеї перший собор християнської церкви, який мав визначити ідеологію та впорядкувати церковні тексти. На Нікейському соборі було проголошено, що Ісус Христос є Божим Сином і Богом. Натомість послідовники Арія стверджували, що Ісус хоч і Божий Син, але не Бог, а земна людина. Єпископ Мирлікійський брав активну участь у цьому соборі. Він не утримався на соборі і ударив в щоку єретика Арія. І собор за це, що він ударив, позбавив його сану. А потім голова Першого Вселенського собору у відінні бачив, як Ісус Христос подавав святителю Миколаю Євангеліє, а Божа Матір – омофор. І тоді зрозумів, що хоч він і ударив, але не треба було позбавляти його священного сану, і йому повернули тоді на соборі священний сан. Згодом святого Миколая почали шанувати як другого після Ісуса заступника християн. Майже в кожній сім'ї є ікона святителя Миколая. У нас навіть були люди, які мало освічені, прості християни, говорили, що Тройця – це Ісус Христос, святитель Миколай і Пресвята Діва Богородиця. Настільки видатна і така загальносприйнятна особа чи особистість є святитель-чудотворець Мирлікійський Миколай. Існує легенда, за якою святитель Миколай і преподобний Касіан, одягнувши білий одяг, вирушили до Бога на поклоніння та побачили, як віз одного чоловіка застряг у бруді. Миколай, незважаючи на заперечення Касіана, допоміг витягти воза. Прийшли до Бога. І Господь каже: Миколай, чому ти такий брудний? Одежі твої такі брудні. А Касіан каже: а я ж йому говорив, не допомагайте, не лізь в цей бруд. А він не послухав. І тоді Господь сказав: за те, святитель Микола, за те, що ти допоміг цій людині, святкувати твою пам'ять будуть двічі на рік. А ти, за те, що Касіан, за те, що ти прийшов чистим, тебе будуть святкувати один раз в 4 роки.
Взимку свято Миколая відзначається в день його смерті – 6 грудня за Григоріанським і 19 грудня за Юліанським календарем. Весною Миколая шановують у травні, в той день, коли в 1087 році відбулося його перепоховання в італійському місті Барі. Ще ми знаємо із його життя про те, як він захищав несправедливо засуджених на смерть воєвод. Коли явився імператору Константин Великому і пригрозив йому, щоб він не чинив гріха, не чинив зло і не піддавав смерті невинних людей. Святий Миколай і при житті був милосердним до людей, але і після смерті він допомагає кожному, хто звертається до нього з молитвами. Тому і шанують його. Причому шанують його не тільки християни, а навіть язичники, які не вірили в істинного Бога, а святителя Миколая шанували. Свято Миколая відзначають і католики, і православні, оскільки християнська церква розділилася на дві течії лише через 740 років після смерті святого. Ось ви подивіться, як святкує пам'ять святителя Миколая не тільки Україна, а вся Європа, весь християнський світ святкує пам'ять святителя Миколая і приносять подарунки в пам'ять цього великого святого. Який висновок повинні ми робити для себе? Висновок один. Треба любити людей, виконувати заповідь Божу, любить ближніх, як самого себе. І якщо ми будемо любити ближніх, як самого себе, то ми будемо уподібнюватися і святителю Миколаю, і іншим святим, які виконували заповіді Божі. Святий Микола був за національністю лікійцем. Якщо уважно почитати поему Гомера «Іліада», лікійці були головними союзниками троянців, теукрів. Більше того, лікійці і самі були теукрами, які входили до коаліції народів моря, що згадується в Біблії. Деякі історики вважають лікійців одним із праукраїнських племен, що захищало Трою разом із троянцями. А лікійський бог Аполлон був покровителем Трої разом з богом Трояном. Батько географії Страбон описує, що до Лікійського союзу входило 23 міста, і серед них було місто Киянея, ймовірно засноване киянами. Близько 2300 року до нашої ери прагреки, прамакедонці, прафрігійці рухаються з боку Подунав'я із західних областей північного Причорномор'я у північно-західну Грецію і на південь Дарданії, в числі народів курганної хвилі 4. Тут ми маємо згадати слова Геродота про те, як в певні часи всю Фракію і Північну Грецію до Іонійського моря і Фесалійської ріки Пенея заполонили племена тевкрів, тобто вихідців з Троади. В третьому тисячолітті до нашої ери Грецію і Малу Азію, у тому числі Лікію, заселили племена теукрів, вихідців з Троади, історичною батьківщиною яких було Північне Причорномор'я, тобто Україна. Звідти ж у другому тисячолітті до нашої ери вийшла Дорійська хвиля, яка заснувала славетну Спарту. Археологи свідчать, що дорійці є представниками сабатинівської археологічної культури Трипільської цивілізації України. Это связано как раз с известным дорийским нашествием, о том, что Грецию захватили в свое время, ну, судя по археологическим данным, в конце второго тысячелетия до новой эры,
нашествие произошло каких-то времен с севера. Ну, север от Греции посчитать, это, конечно, наша территория. Откуда-то отсюда, с этой территории, произошло нашествие племен. Они их называли, в том числе, Лелеги, Пелазги. Греки сами их называли, эти племена, которые пришли вот с севера и захватили часть Балканского полуострова, внедрились на Балканский полуостров и, возможно, каким-то образом смешались, вот ассимилировались с греческим этносом. Геродот згадував річку Лік в Скіфії, яка протікає по землі фісагетів і впадає в Меотіду. Зараз це українська річка Манич, яка впадає в Азовське море. Згадує Геродот скіфського царя Ліка, який був дідом видатного скіфського філософа Анахарсія. Загальновідомо, що скіфи – предки українців. Відповідно, лікійці належали до скіфського роду племені. В 1089 році після першого хрестового походу проти мусульман делегація Київської митрополії брала участь в Маларському соборі в Італії. Члени цього собору були на освяченні гробниці Святого Миколи, перенесеної з Малої Азії до Італії. Вважається, що саме в ці часи культ Святого Миколи набув особливого поширення в Україні. Учасники Маларського собору, які прибули з Києва, були на освяченні гробниці Святого Миколая, перенесеної з міста Міра до Барі. З того часу в Києві починають встановлювати храми на честь Миколая Чудотворця. Постать Святого Миколая і досі хвилює людей і спонукає до народження нових легенд. Адже Микола Чудотворець, на відміну від Діда Мороза, робив добро і тим самим творив дива. Археологи переконливо довели, що в 3-2 тисячолітті до нашої ери проукраїнські племена заселили Малу Азію, перетворивши її на Малоазійську Україну. Саме там, в Малій Азії, довгий час існувала країна Лікія, де народився святий Микола. І у нас є вагомі підстави вважати, що в його жилах текла українська кров. З новоріччям вас, українці!